Щось він не всидить ніяк. Та він ніколи не всидів. 2 секунди і все. Розхвилювався, мабуть. Ти собі таку нормальну бороду відпустив. Да. Буду доганяти тебе. Добре, тоді дуже-дуже рада тебе бачити знову. Будемо тоді, ну, як завжди, на зв'язку. Добре, пока-пока-пока. Все, пока. Пока-пока. Tá go má agus damas hosta ggóil sé ag déanamh ggóire agus ag caint. Last time I saw him, maybe in the first days of March, and when we left and went to Poland. But now it was very impressive for me to see my son